6 лет уже, почти 6 лет мы плетем сетки. Конечно, у нас очень много активных бердянцев, наши постоянные. Всегда было до этого людей намного больше. Ольга – практика, одна з тих, хто у свій вільний час приходить сюди в офіс і одночасно в майстерню громадської організації «Наші Атланти». Завдання волонтерів – плетіння маскувальних сіток, яких потребують військовослужбовці, котрі зараз перебувають на лінії розмежування на сході країни. Ще кілька днів тому в приміщенні працювало 10, а іноді й більше людей. Але нинішня ситуація з коронавірусом внесла свої корективи. Більше 2 тут знаходитися не можна. Карантин, ситуація вносить свої корективи. От, поэтому ми зараз чередуємося. 2 человека ходят с утра, 2 ходят в обед и 2 после обеда. Вот. Потому что все, к сожалению, продолжается на фронте. У зв'язку з протиепідемічними заходами волонтери Бердянська почали виготовляти ще одну дуже необхідну річ – маски. Бо військові теж відчувають дефіцит засобів захисту. Чому ми стали саме займатися цим? Тому що до нас звернулися військові, які знаходяться тут у нас стоять, і куди ми їздимо до хлопців, і попросили пошити маски. І відгукнулися наші місцеві дівчата з інших, коли я поставила пост в Фейсбуці, то прислали нам матеріал з інших міст – Івано-Франківська, Кам'янець-Подільська. Майже за тиждень 5 жінок пошили 500 масок. Робили це у себе вдома, щоб запобігти скупченню людей в приміщенні. Кожній майстрині дали різну тканину, тому маски вийшли теж не схожими. Частину передали до військових підрозділів Бердянська, інші потрапили на лінію розмежування на сході країни. Тобто різні маски на різний смак, але вони дуже необхідні і потреба в них є. І у кого є бажання, ми будемо дуже раді. Волонтери сподіваються найближчим часом залучити ще більше людей до пошиття захисних масок для військовослужбовців. При цьому продовжать плести і маскувальні сітки. Мальчикам нашим нужні сітки постійно. Закази вже на місяць, на 2 вперед є, тому ми не можемо прекратити плести не можем. Поэтому приспосабливаемся вот в данной ситуации и вот так вот работаем посменно. Ігор Стрельцов, Євген Нахновський, Бердянськ, ТВ5.